Ого, подивіться, я здалеку побачила, що щось тут таке, вода якось дивно йде. Так, я так потроху підійду, щоб не впасти туди. Дивіться, це, мабуть, з каналізаційних труб зливається, чи ні, це, мабуть, водостоки міські течуть сюди, і воно все зливається в ріку. Ну, чесно кажучи, так не дуже приємно, що воно все в річку тече. Але так, воно скрізь по всій планеті. Бачимо. О, сміття поплило. Ну так, недопалки, якісь там серветки. Все це тече в річку, на жаль. Не знаю, чи є тут риба. Але тут є точно лебеді. Ціла зграя живе, їх може десь штук 40 є. Та чайки тут є, та багато дуже качок різних видів. Але... О, люди є люди. Все сміття в річку. Бачите, ще таким потоком тече воно. Підписуйтесь на мій канал. Будемо дивитись багато разом цікавого. Та бажано яскравого. Я намагаюся показувати яскраві відео, щоб вам було цікаво. Негативних в мене дуже мало. Але це щось мене так дуже воно вразило, що воно так витікає, такий бруд в річку. Шкода.